Хороша цибуля. Гарна. Бачите, яка гарна. Ми формуємо такі пакети із цибулею, яку зможуть використати для супів воїни або цивільні люди. Кілька місяців тому 60-річний канадієць Брайан Вілсон жив звичним життям пенсіонера у Торонто. Але у липні чоловік вирушив до України, щоб допомагати протистояти расистам. Коли почалася війна, мене це дуже стурбувало. В мене є друг в Україні. Я приїхав до нього і почав допомагати людям в Україні. Я знаю, що це не є велика допомога, але я роблю все, що можу. Брайан працює на складі Центру волонтерства та захисту, який допомагає і військовим, і цивільним українцям. Канадієць не цурається роботи, сортує гуманітарку, формує продуктові набори та возить вантажі. А це колега Брайана із Португалії Рубен Міренда. Напередодні він так завзято вантажив картоплю, що пошкодив коліно. Я вивантажував картоплю з вантажівки і один мішок впав мені на коліно. 30-річний Рубен у Львові від початку Великої війни. У Лісабоні займався графічним дизайном та підпрацьовував кухарем. До України поїхав, бо відчуває особисту відповідальність. Багато років Європа купувала в Росії газ, отримані за нього гроші Росія використала для того, щоб вбивати українців. Тому я тут. Рубен живе в гуртожитку волонтерського центру. Щоправда, планував не волонтерити, а знищувати расистів на полі бою. На початку війни я звернувся до консульства, бо хотів вступити до української армії, щоб воювати, але мені відмовили. Тому приїхав сюди за власні кошти і став волонтером. Рубен та Брайан поки не говорять українською. З іншими волонтерами спілкуються англійською або за допомогою онлайн-перекладача. По телефону на українську мову переводить, нам показують. Так, треба це привезти, наприклад, саме що. Ми на одягу там працювали. Це нормально. Мовний бар'єр в відсутності, скажімо. Це рішаємо. Внесок іноземців у волонтерську справу у центрі цінують. Зворушує, тому що люди могли б залишатися вдома, дивитись по телевізору новини і вважати, що це найкраще, що вони зробили. Але вони їдуть, вони намагаються вступити до лав ЗСУ навіть і допомогти людям. Чесна та справедлива людина не може залишатися осторонь, коли держава-терорист загрожує всьому світові, пояснює Брайан. Росія – терористична країна, і ця війна без причини, як на мене. І самі росіяни, схоже, не розуміють, що відбувається. Повністю підтримую Україну. Мені зовсім не подобається Росія. І португалець Рубен, і канадієць Брайан обіцяють залишатися в Україні до її остаточної перемоги над Росією. Українці дуже сильні, і вони дуже рішучі виграти війну. І вони виграють, і перемога скоро прийде. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».